Міністерство оборони Білорусі повідомило, що проведе спільні з ПВК «Вагнер» навчання на полігоні поблизу кордону з Польщею. Що на це відповіла сусідня країна та чи нестимуть такі тренування загрози для України? Поясню просто зараз на каналі «Січас». Білоруські військові проведуть спільні навчання із найманцями приватної військової компанії Євгенія Пригожина. Відбуватимуться вони на полігоні поблизу кордону із Польщею. Таку заяву зробили у Міністерстві оборони Республіки Білорусь. Зацитую. Протягом тижня підрозділи сил спеціальних операцій спільно з представниками компанії відпрацюють навчально-бойові завдання на полігоні Брестський, йдеться у заяві. Розташований він, відмічу, менш ніж за 50 кілометрів від межі двох країн. Ну, згодом білоруське оборонне відомство навіть опублікувало кілька фото, нібито вже з тренувань із вагнерівцями. На полігоні Брестський сьогодні спекотно попри дощ, вихваляються білоруські силовики. Станом на вчорашній вечір, 19 липня, до Білорусі прибули аж 9 колон російських бойовиків. Остання така зафіксована колона рухалася трасою М5 від Бобруйська у напрямку Осиповичів. Її переміщення відслідкували спостерігачі моніторингової групи «Білоруський Гаюн». Ця ж колона попередньо складається виключно із фур в кількості мінімум 30 одиниць. Деякі вантажівки рухаються одразу з двома причепами, а більшість з них у колоні їхала без номерних знаків. Що саме перевозили найманці у фурах – невідомо. Всі вони вкриті та були різних кольорів. Там може транспортуватися все, що завгодно. Особисті речі, обладнання, частини колишнього табору ПВК у Молькіному або їхнє спорядження, зброя, боєприпаси тощо, зазначають аналітики. Як же на це реагує сама Польща? Ми готові на різні сценарії по мірі розвитку ситуації. Таку от заяву зробили у відомстві. Міністерство національної оборони країни стежить за навчаннями ПВК «Вагнер» поблизу кордонів, додали там. Як зазначило у Міністерстві нацоборони Польщі, реакцією на появу групи «Вагнера» у Білорусі було посилення співпраці Збройних сил Польщі із прикордонною службою республіки. Ну і водночас зараз неподалік польсько-білоруського кордону проводяться ще й інші навчання під назвою «Безпечне Підляще», в яких беруть участь 12-та та 17-та механізовані бригади. Метою цих навчань є демонстрація готовності польських сил до негайної відповіді на всі спроби дестабілізації східного кордону держави. І важливо знати, чи не чекати з того боку загрози для України. Адже до наших земель, зокрема до нашої Волинської області, звідти близько 40 кілометрів. Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан наголосив, що терористи Євгенія Пригожина не мають ані технічних потужностей, ані достатньої кількості живої сили, аби становити загрозу для українсько-білоруського кордону. Ось його слова. Злочинне угруповання Пригожина тримало лінію фронту довжиною лише 10 кілометрів. За потужної підтримки російської армії, артилерії, авіації вони йшли зі швидкістю 30 кілометрів на рік. Черепаха тисячу разів би збігала туди-назад, іронічно зауважив військовий експерт. Білоруські військові не підтримуватимуть рух терористів у напрямку України, а самі вагнерівці ні на що не здатні, додав він. Попри те, що небезпеки на північних кордонах України наразі немає, наше військо тримає оборону і стежить за діями сусідів. Триває війна, а отже, зусилля зосереджені для захисту територій з усіх боків, де потенційно може виникати загроза. Далі я зацитую. Вздовж українсько-білоруського кордону на території протяжністю приблизно 1000 кілометрів розташовані наші військові частини. Вони виконуватимуть своє завдання, їх не залучатимуть ні на південному напрямку, ні на будь-якому іншому. На цьому наголосив військовослужбовець Збройних сил України. І я нагадаю, що раніше командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв розповів, як українські сили реагують на прибуття вагнерівців у Білорусь. Почуємо. Вже зараз ми реагуємо та створюємо такі умови, щоб державний кордон України тут був повністю непрохідним для ворожих сил. Прорито більше ніж 40 кілометрів протитанкового рову.
утворено більше ніж 30 тисяч всіляких мінних пасток для ворожих сил, у разі якщо вони намагатимуться вступити своїм ворожим чоботом на українську землю. Також не можна згадати про конфлікти між найманцями ПВК Вагнера, яких депортували із Росії, та місцевими прикордонниками Білорусі, які вже почали виникати на території цієї держави. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Наведу пряму мову. За повідомленнями місцевого підпілля в районі міста Неровля Гомельської області почалося облаштування приміщень для розміщення передових груп Вагнера, йдеться у повідомленні. Зазначається, що вагнерівці вже 19 липня провели розвідку місцевості поблизу населеного пункту Дятлик, що неподалік кордону з Україною. І за даними ЦНС, у ході цих дій відбулася сутичка між найманцями та прикордонниками Білорусі. Останні відійшли і не перешкоджали роботі вагнерівців. Тепер же я традиційно звертаюся до вас, шановні глядачі. До чого готуються вагнерівці і бійці Лукашенка, і чи не погризуть вони врешті-решт один одного? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте про вашу вподобайку та обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», якщо хочете знати більше. Ну а ще багато інформації про те, яке напутнє слово говорив своїм найманцям колишній кухар Путіна після тривалого мовчання, розкажу вже за мить, дивимось разом. Євгеній Пригожин вперше після заколоту звернувся до найманців ПВК «Вагнер» у Білорусі. Глава терористичного угруповання обіцяє новий бунт. Про що ще наговорив колишній кухар Путіна, дивіться просто зараз на каналі «Свідчас». У мережі з'явилося відео з ватажком вагнерівців Євгенієм Пригожиним, де він виступає перед бійцями своєї приватної військової компанії. Події відбуваються у темний час доби, тому якість зйомки бажає бути кращою. Раді вас всіх привітувати! Привітувати! Привітом на білоруську землю! Відео розповсюджують телеграм-канали, пов'язані із самим Пригожиним. І з його слів очевидно, що ніякого каяття через заколот у нього немає. Натомість Пригожин фактично дав зрозуміти, що, як і раніше, сподівається на поразку російської армії на фронті в Україні, щоб його та Вагнер знову покликали на так звану спецоперацію. Більше того, те, що нині відбувається на передовій, бунтарне вдаха називає ганьбою. Давайте слухати. Сейчас то, що відбувається на фронті, це позор, в котором нам не нужно участвовать. И дождаться того момента, когда мы сможем проявить себя по полной программе. Поэтому принято решение, что мы будем находиться здесь, в Беларуси, какое-то время. Пригожин пообіцяв, що зробить армію Білорусі другою армією світу. А якщо треба, каже він, навіть вступляться за республіку, якщо це знадобиться. Мовляв, білоруси для них тепер – браття. А далі анонсує лисий главар, вагнерівці просуватимуться далі. Далі готуємося. Повишаємо свій рівень і в новий путь, в Африку. И, возможно, вернемся на СВО в тот момент, когда будем уверены, что нас не заставят посрамить самих себя и наш опыт. Перед колишніми зеками розпинався ще й командир Вагнера Дмитрій Уткін. Його головорізи Пригожина зустрічали з оваціями. Що сказав, почуємо наживо. Это не конец, это только начало. Самой большой работы в мире, которая будет проведена очень скоро. Ну и welcome to hell! Верхівка формування обіцяє, буде гасити, скажімо так, ворогів, бо там у них використано нецензурне слово, по всьому світу.
Нагадаю, раніше російські ЗМІ казали, що за наказом самого Путіна ПВК Вагнеру Росії розформовано, а більшість найманців перейшла служити в армію РФ. Найменша частина поїхала разом із Пригожиним до Білорусі. Там зараз, за різними оцінками, перебуває від 2 до 3 тисяч вагнерівців. Як вони облаштувалися там у Лукашенка та скільки вже нагнали техніки і, найголовніше, для чого, дивіться у минулому випуску. Та спершу поставте свій лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас». Таким чином ви продемонструєте свою прихильність до нашого каналу, а для всієї команди це буде стимулом працювати для вас над оперативними новинами ще більше.